І, шановні друзі, до вашої уваги брифінг народного депутата, обраного від об'єднання «Свобода» Юрія Бублика. Будь ласка. Юрій Бублик, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Полтавщина. Шановні українці, проминуло вже два роки із початку Революції Гідності, і ми всі з вами відзначали цю дату, але, на жаль, ми з вами не можемо святкувати дату закінчення Революції Гідності, тому що всі ті сподівання, з якими український народ вийшов на майдани по всій Україні, не увінчалися успіхом. І, на жаль, під час Революції Гідності Всеукраїнське об'єднання «Свобода», розуміючи, що ми самостійно не здатні були подолати режим Януковича, вимушені були знаходити союзників. На сьогодні союзники наші по Революції Гідності при владі, а саме Арсеній Петрович Яценюк, який майже два роки очолює уряд, уряд камікадзе, як він тоді говорив, але камікадзе став весь український народ, але уряд нормально себе почуває. На жаль, союзники, наші союзники при Революції Гідності сповідували інші цінності, ніж Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Коли Всеукраїнське об'єднання «Свобода» разом з усіма своїми побратимами, посестрами, з українським народом вийшли на майдани, ми переслідували мету змінити систему. А наші союзники, на жаль, переслідували мету повернути собі владу і очолити ті самі корупційні схеми, які були започатковані і гарно працювали за Азарова. От на сьогодні вони також гарно працюють. Будучи мажоритарним депутатом від Полтавщини і курсуючи між Києвом і Полтавою, їдучи по трасі Харків-Київ, всі ми з вами спостерігаємо силу селену несанкціонованих автозаправних станцій. Це яскравий індикатор діяльності Міністерства внутрішніх справ. Це ті несанкціоновані автозаправні станції, які працюють без сплати акцизного збору, без сплати податків. І таких прикладів сила селена. Особливої уваги в уряді заслуговує діяльність Міністерства внутрішніх справ, де на сьогодні винні не притягнуті до відповідальності, злочинці, які чинили свавілля на Майдані, не притягнуті до відповідальності. В той час патріоти, націоналісти сьогодні сидять у в'язницях. Проводячи прийом громадян безпосередньо в себе в Полтаві, до мене на прийом не прийшла жодна людина, яка б сказала, я задоволена діяльністю уряду, задоволена діяльністю Арсенія Петровича, передайте полум'яний привіт позитивний. Всі привіти йдуть лише негативні, на жаль. Тому Всеукраїнське об'єднання «Свобода» звертається до українців і закликає всіх, хто задоволений в лапках діяльністю уряду, не бути байдужим і завтра на 9:30 підійти до Верховної Ради, висловити свою громадянську позицію, висловити свій протест проти діяльності цього антисоціального, антиукраїнського корупційного уряду. Тому що ті закиди, які були здійснені на адресу уряду навесні цього року, а саме корупційні діяння і зловживання на суму понад 7,5 мільярдів гривень, на сьогодні залишаються неспростованими. Тому на наше переконання і на переконання всього українського народу такий уряд має піти у відставку. Тож завтра 9:30 біля Верховної Ради України. Дякую.